Пан Михайло займається розведенням форелі вже близько 20 років. Розпочинав із одного ставка. Нині на його господарстві цілих три. Зараз вирощує тільки райдужну форель. Розведення форелі не є дуже легкою, як кажуть, так і працею, і легким, як кажуть, бізнесом. Форелька, вона дуже вибаглива до всього, до зовнішнього середовища, до умов, в яких вона живе. Ну, це місце, наприклад, дуже ідеально підходить для вирощування іменно райдужної форелі. Тобто температурний режим, насиченість киснем води, екологічно чиста вода, от, що саме важливо в даний час, ну, всюди являється, щоб знайти екологічно чисту воду. За словами пана Михайла, хоча вирощувати райдужну форель у штучних умовах досить легко, є й недоліки такого виду риби. Виявляється, у неволі вона не може розмножуватися природним шляхом. Ця форель завезена була ще в кінці 19 століття в Європу і потім розселилася по всій Європі. Дуже, ну, як найудобніше для вирощування в таких штучних водоймах, а не в дикій природі. В дикій природі, наприклад, вона не ростеться сама. Так же і в нас. У нас цей період називається дойка, коли від плідників забирають ікру, від самців забирають молока, запліднюють і потім запліднена ікра в інкубатор. А наша аборигенна вид – це струмкова форель, яка пристосувалася вже спокон віків і живе в наших річках в дикій природі. Різниця між ними тим, що ця не ростеться весною, а струмкова осінню. Чоловік розповідає, мав спроби розведення і інших вид риби, проте не вдалося. Найкращий гірський клімат підходить саме райдужній форелі, якої у пана Михайла зараз понад 15 тисяч особин. Спочатку, як би кажуть, коли ми взяли, були декілька ставів було форелівих, а в інші вирішили запустити були різну рибу, там то столобіка, білого амура, коропа. Ну, ці природні умови не для таких риб. Тут може вирощуватися лише холоднокровна риба. А для карпа і для других потрібно теплі води, стоячі. Оптимальна температура води для райдужної форелі – не більше 16 градусів тепла, каже пан Михайло. В інакшому випадку риба втрачає кисень і починає гинути. Були випадки, що нагрівалася до 20 градусів. Тоді вже форель перестає годуватися, вона вже, ну, взагалі ходить як п'яна. Їй не вистачає вже кисню, бо з води, що перше, випаровується кисень. І літком паде рівень води, і, ну, дивимося ж так, щоб хватало води на всі ставочки. І зато мусиш розміщувати їх стільки, скільки потребує кожен ставок, щоб не було перенаселення або ще щось. Ловити таку рибу зовсім не складно, каже власник господарства. За своєю природою райдужна форель – хижак, тож сама, помітивши приманку, помчить за здобиччю. Райдужна форель ловиться неважко, тому що, ну, я вже, як я говорив, вона хижак, і ловиться на всі приманки, на бльосни, на воблера, можна і нахлистом ловити, на черв'я, на хліб, на хоч що. Ну, в принципі, буде хапати все, що рухається. Варто зауважити, форель належить до родини лососевих і водиться виключно у чистих водоймах. Тому наявність цієї риби є екологічним індикатором.